Державні дотації, прозоре оподаткування, підтримка влади. Український підприємець, який відкрив у Польщі два заводи, розповів журналістам про плюси і мінуси ведення бізнесу в Євросоюзі. Докладніше про це в наступному матеріалі. Інженер із Харкова Петро Трунов перетворив збанкрутілий польський завод на один із найзразковіших у Євросоюзі. На цьому підприємстві виготовляють інноваційне обладнання, що сприяє захисту довкілля. Зокрема, якісне устаткування для очищення стічних вод. Продукцію купують у багатьох країнах. Місцева влада підтримує українського бізнесмена протягом 5 років, відколи він вперше приїхав до міста Елк. Я тут приїхав на один день, дзвонять з мерії, там, от мер хоче зустрітися. Ну, я приїхав там, чим там, в джинсах був, спортивний, я не пам'ятаю, я не готувався ні з ким зустрічатися. І перший вопрос, який він задав, чим я можу допомогти пану, щоб він створив більше робочих місць? Я говорю, не мішай мені. Він говорить, не буду, я тільки буду допомагати. І реально, реально, я тільки бачу допомогу. Прозорі правила гри на ринку, державні дотації щодо матеріально-технічного забезпечення, правова захищеність. У таких умовах бізнес розвивати легше, наголошує Петро Трунов. А йому є з чим порівнювати, бо такі ж підприємства створив 25 років тому в Україні та Росії. Здесь, коли живеш, здесь розумієш, що по закону жити вигідніше. Вигідніше. Легше не знаю, вигідніше жити, чисто фінансово, вигідніше. Тому що на самом деле эти законы написаны для всех. Вот для Комаровского, бывшего президента, он точно по таким же законам живет. И его семья по таким же, по которым живу я. Восени минулого року Петро Трунов відкрив у місті Елк ще й пивоварню, єдину у Вармінсько-Мазурському воєводстві. І місцева влада знову всіляко сприяла. Ні одної взятки, ні одного грошика, тим більше злоти, ми не заплатили ні за що. Вот это главный шок культурный на польской земле. І при этом ми как бы здесь чужие, приехали из України. Від ідеї збудувати пивзавод і до його старту минуло всього 9 місяців. Досі ніхто не наважувався відкрити в цьому воєводстві пивоварню, бо це ризикований бізнес, адже 85% ринку в Польщі контролюють 4 великі компанії. Запускали пивзавод. Приехали журналисты местные, я рассказал, налоговая не давала разрешения больше месяца. Пивозавод был готовый, но они что-то не давали. Ну я же рассказал журналистам, что вот бюджет панства недополучил 10 тысяч злотых. Вот реально недополучил, показал им на пальцах. Вот налоги, зарплат, все. На следующий день было разрешение с извинениями. Говорят, мы не знаем как, у вас акцизный товар, мы получаем там, мы направили ответ, начальник налоговой. Мы направили ответ, чтобы нам воеводство, потому что мы не знаем, нет ни одного предприятия здесь в округе, которое имеет акциз на алкоголь. То есть не из-за того, что они не хотели. Они спрашивают, сколько вы человек здесь, поляков, примете на работу? Мы, да у нас почти вся 100% автоматизация, мало будет поляков. Пивовар украинец, второй пивовар украинец, один из Харькова, один из Львова. И поляков будет немного. Но даже если одного, то все равно мы очень рады. На пивзаводі працюють всього 7 осіб, серед них досвідчений пивовар Тарас. 10 років був технологом на пивзаводі у Львові, мав високу зарплату. Але вирішив переїхати в Польщу, щоб зростати в професійному плані. Тепер у невеликому місті Елк разом із колегою з України варять живе і смачне пиво. Один із сортів навіть за власним рецептом виготовляють. Ми стараємось запозичувати ідеї для наших сортів максимально регіональні. Причому не забуваємо про різні країни. Мазурська броварня має амбітну мету, попри жорстку конкуренцію, увійти на польський ринок. Тому тут відкривають ще одну лінію, що вдвічі збільшить потужності виробництва до 300 тисяч літрів у рік. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Петро Ярмоленко, телевізійні новини Миколаївщини.